Мої вітання всім. Останнім часом якась дуже дивна тенденція відбувається. Приходять люди влаштовуватися слюсарями або зварниками на роботу. Розказують, що з болгаркою на ти і навіть, ну, майже народилися з нею у руках. А в результаті за 2 місяці спалили 10 штук 125-х оригінальних макіт і 2 230-х болгарки. А скільки нових відрізних кіл закусило і вирвало з-під потискної гайки, то я навіть не лічив. Хоча ні, у мене теж був інцидент за 3 місяці, але один раз закусило напівстерте відрізне коло по металу. Але там сам винен у тій ситуації, треба уважнішим бути. Тож фірма вирішила придбати плазморіз вітчизняного виробника, Patton Standard Cut з номінальним струмом різання в 100 ампер. Цих параметрів вистачає, щоб різати метал товщиною до 35 мм. Хто вперше на каналі, підписуємося, покажу в роботі цей апарат і розкажу, чому ним легше, швидше та зручніше різати метал, ніж болгаркою чи газовим різаком. Тож, апарат призначений виключно для ручного різання металів та сплавів плазмовою дугою у потоці стисненого повітря. На деталь закріпляється клема маси, і при подачі електричного струму у проміжку між електродом і деталлю утворюється дуга. А через сопло подається стиснене повітря, воно іонізується, перетворюючись на плазму з дуже високою температурою, через що плазмовий струмінь здатен миттєво розплавляти метал, а високошвидкісний потік газу здуває швак, створюючи чистий розріз. Ну це так, якщо процес пояснювати доволі простими словами. Я зауважу, що різання треба проводити в зварювальній масці або зварювальних окулярах, рукавицях та захисному одязі, щоб уникнути впливу ультрафіолетового випромінювання. Нещодавно мені треба було вирізати напівкруглий отвір у стельовому положенні, то в стелю вирвався сніп іскр і розплавлених бризок, які розсипались в усі боки, і одна з них пропалила миттєво мою шапку. Що сталося далі, я думаю, ви вже зрозуміли. Тому в таких випадках багато захисту не буває. Дана модель має товщину чистого різу до 25 мм, а загальна товщина до 35 мм. Зазвичай ми ріжемо листи товщиною 6, 8, 10 мм. Пневмосистема під'єднується до редуктора апарата зазвичай через швидкоз'єм. Треба стравлювати завчасно воду і слідкувати за тиском у системі. Перед роботою обов'язково потрібно налаштувати тиск повітря редуктором при натиснутій кнопці тест газу. Тиск на манометрі повинен бути в діапазоні від 5,5 бар до 6 бар. Тож компресор повинен бути теж відповідний. В цій моделі також є перемикач режиму роботи кнопки плазматрона або 2Т або 4Т. Робота джерела починається після відкидання запобіжника і натиснення кнопки на плазматроні. Після цього загориться пілотна дуга. І маємо 5 секунд, за які потрібно піднести сопло плазматрону до краю заготовки на відстань дистанційної втулки. Пілотна дуга запалить основну дугу, яка почне різання. Для плавності переміщення пальника по лінії різу в комплекті є ось така насадка. Зазвичай треба тримати пальник перпендикулярно площині заготовки, але розхідники швидко зношуються, тому з часом дуга може бити під кутом. Краще різ починати десь поряд, а тоді вже виводити на потрібну траєкторію. Відпускаємо кнопку в режимі 2Т, різання припиняється. Але потрібно дочекатися завершення продувки плазматрона для його охолодження. Не можна вимикати одразу апарат після різання. Тож, як ви вже побачили, плазморіз ріже швидше за різак, а тим паче за болгарку. Менше нагріває метал, з газів треба лише стиснене повітря. Але й швак треба зчищати з металу, бо він не вариться. Це перевірено вже безліч разів. Якщо набити руку, то буде дуже зручний інструмент для швидкого і точного різання металу. До речі, не треба забувати, що напруга холостого хода тут від 270 вольт. Тож працюйте обережно. Лайк, кому відео стало у нагоді, бережіть себе і свою техніку, і до зустрічі на каналі.